Продовжуємо інформаційний ранок середи 17 жовтня. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Дні відкритих дверей розпочинаються сьогодні у Хмельницькому обласному онкодиспансері. Про це нам повідомила заступник головного лікаря з організаційної роботи медзакладу Тетяна Закрижевська. За її словами, щодня впродовж місяця кожен бажаючий може безкоштовно отримати консультацію лікаря-мамолога. Ми проводимо місячник відкритих дверей, де лікар-мамолог буде приймати всіх жінок з направленням, і які звернулися самостійно до лікаря-мамолога, в яких є якісь проблеми, якась патологія або якісь питання з приводу новоутворень грудної залози. Стартує 17 жовтня, це напередодні перед Всеукраїнським днем, 17 жовтня до 16 листопада. З 9 до 14 години у всі будні або робочі дні. Діти та підлітки навчатимуться програмуванню на виставці-конкурсі «ІТГО». Про це повідомила координаторка волонтерів громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. На заході, що присвячений Європейському тижню коду, учні шкіл та коледжів зможуть поліпшити навики роботи з комп'ютером, запрограмувати робота, створити власний анімаційний мультик та поспілкуватись із хмельницькими фахівцями IT-сфери. Організовано для дітей та підлітків, які використовують свій власний комп'ютер не тільки для навчання і ігор, а також для свого власного розвитку, для творчості, які б хотіли надалі у цьому розвиватися. Цікаві майстер-класи. Захід буде весь у дуже інтерактивній формі, на які ми запросили також до співпраці найкращих представників робототехніки, програмування, 3D-моделювання. По завершенню ІТГО школярі матимуть змогу відвідати IT-компанію. Захід відбуватиметься два дні – 17 та 18 жовтня у приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Під час першого дня брати участь будуть молодші підлітки, тобто діти молодшої ще школи, а у четвер вже прийдуть старшокласники, ну і з ними буде трішечки і інша робота. Також у нас буде така цікавинка, у кінці заходу діти, найактивніші учасники, вони будуть мати можливість потрапити до офісу дуже гарної IT-компанії. Будівництво нового дитячого садочку розпочалось у мікрорайоні Лезневе обласного центру. Про це повідомив директор підприємства-забудовника В'ячеслав Болдирев. За його словами, це перший садочок у цьому мікрорайоні. Будівля матиме два поверхи, розрахований дошкільний навчальний заклад на 120 місць. Будівництво планують завершити у грудні 2019-го. Тут має бути садочок на 120 місць. Здача планується на наступний рік. Виділено 29 мільйонів 121 тисяча, на цей рік біля 5 мільйонів. Це сам садочок, підстанція, котельня, пожрезервуар, резервуар дощових, каналізація, водопровод, газопостачання. Більше про будівництво першого дитячого садочка у мікрорайоні Лезневе обласного центру розповість моя колега Тетяна Ворожцова у наступних випусках новин. Студенти коледжів Хмельниччини сьогодні о півдні розпочинають обласні спортивні ігри. Начальник комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Сергій Сніцер повідомляє, це комплексні змагання, які триватимуть до кінця цього року. Їх програма включає баскетбол, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Стартують спортивні ігри студентів коледжів із футболу в залі. Зональні змагання серед юнацьких команд відбудуться сьогодні на базі Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту та завтра в Кам'янець-Подільському в медичному коледжі. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!